буде так, ну, 227, 230. А мені хотілося, щоб це було конституційна більшість. Але повірити, що це буде 347, здається. 346. Я не вірю в це спадник. І коли на табло і доповіли 346, не проголосувала тільки одна людина. Леонід Данилович Кучма. Тому Україна піднялася з колін на ноги. Оце найважливіше. І імперія не могла утриматись більше і розвалилась. Це початок того, що Україна не просто вийшла з імперії, вона вийшла в новий світ. Світ добра, демократії, свободи і прав людини, де буде жити, як живуть всі цивілізовані країни.